До стабілізації ситуації в енергетичній системі тролейбусний рух у Черкасах буде призупинено. За словами очільника міста, через погодинні відключення електротранспорт не зможе належно курсувати. Фактично на сьогоднішній день діє почасове відключення електроенергії. Електроенергії по всьому місту відключається виключно по мікрорайонах. Тобто можна сказати, якщо тролейбуси будуть працювати, вони просто будуть їхати, ставати і зупинятися на 2-4 години у певному мікрорайоні. Скільки днів не буде працювати електричний транспорт, все залежить від відновлення енергосистеми нашої країни.